Про що мріють дітлахи? Цим питанням задалися українські медійники. За допомогою фар, олівців та пензликів пацієнти обласної дитячої клінічної лікарні розкажуть нам про свої мрії та бажання. Харків став п'ятим містом, яке долучилося до акції «Промінь бажань». Мріяти без меж, аби вилікуватися. Засновники волонтерського руху «Здійсни мрію», націленого на втілення заповітних бажань тяжкохворих дітей по всій Україні, вже посприяли реалізації десятків фантазій. Малюки випробували себе в ролі водіїв поїздів та пожежних машин, зустрічалися з кумирами зі сфер спорту та музики. Наразі волонтери проводять акцію, в ході якої планують зібрати 100 тисяч зображень мрій хлопців та дівчат з різних куточків країни. Я мечтаю, що мене починає нова життя. Моя мечта – быть очень здоровой, чтобы никогда не попадать в больницу. Це була наша така надмета, здійсни мрію, щоб в нас з'являлось багато волонтерів, звичайних українців, не знаю, власників якихось там маленьких бізнесів, які хочуть долучитись до проекту. І от зараз ми якраз вийшли на той етап, коли там власники готелів, якихось там кав'ярень, кондитерських, всі хочуть якось з нами разом поспівпрацювати і також допомогти діткам. Головна лікарка обласної клінічної дитячої лікарні розповідає, до акції медзаклад долучився сьогодні. Кожна дитина мала змогу намалювати те, про що мріє більш за все. За словами жінки, це допомагає не тільки візуалізувати задумане, а й мотивує батьків заохочувати своїх дітей в їхніх бажаннях. И вот эти все рисунки, на самом деле, это дети, которые нарисовали те уже, которые выписались. Сегодня у нас 400 детей в лечебном учреждении, мы еще 400 ожидаем вот таких вот мечт. И будет очень здорово, когда кому-то из них повезет, и кто-то достигнет своей мечты, а кто-то будет мечтать дальше и заразит вот своей мечтой еще кого-то. За словами актора та музиканта Сергія Бабкіна, він із задоволенням поспілкувався із дітьми. Артист наголосив, що мріяти потрібно в будь-якому віці, тому що це має потужну оздоровчу та омолоджуючу дію. Бабкін розповів, що має багато бажань, яким тільки доведеться виповнитися. Вона збудеться, пожалуй, да, скажімо так. Вона збудеться, я увіжу северне сіяння. Дитячі малюнки перетворять на піксельні зображення. Їх продемонструють до свята Святого Миколаю і, як кажуть організатори, відправлять до неба. Аліка Піхтерева та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».